попередніх випусках новин ми вже розповідали про історію мукачівського підприємця Івана Ленділа, якого працівники ММКП «Муніципальна міліція» звинувачували у незаконному встановленні реклами на його магазині. Відбувалися і адміністративні комісії з цього приводу, де його визнали винним. Пан Іван подав позов до суду, проте відповідач так і не з'явився. Я подав позовну заяву до суду про скасування неправомірної постанови. Досить було багато часу для того, щоб адміністративна комісія, чи члени виконкому, чи муніципальна поліція оприділилися, хто має бути присутнім на судові. Вони чогось вирішили затягнути час і взяли і написали клопотання, подали, нас не попередили. Часу було більш недостатньо. Підприємець не погоджується із рішенням адміністративної комісії. За рішенням, яке вона прийняла, він має сплатити 850 гривень. Вони приймають правила, не світуючися із народом, із підприємцями. Вони лише їх залучають уже для розгляду по судах бігати. А щоб мати діалог вести, що краще для бізнесу, як покращити інфраструктуру міста Мукачево, облагородити саме місто, парки, сквери. Їм це не цікаво. Пан Іван каже, підприємцям міста не дають нормально працювати. У мене така склалася вже таке враження за 5 місяців, що наша влада все робить для того, щоб не вчити закони, а їх створювати на ходу. Ця справа тягнеться вже 5-й місяць, але все ж таки у підсумку судове засідання перенесли на 6 жовтня. Тоді і продовжиться розгляд.